Ух ты! Вон ще якась куйня, сало диміти. Ще один. Ага, вон там теж димову в'їбали. Спушка на 12. Танчика вже не видно. А, це ця ур. А, це да. В'їбе так, що пізда. Да. Ух ти. Буде мініядерний взрив. Блокбастер. Твою мать. Это тут той, это, блядь, шнур пі, да? Да. Це типа для розмінування. Устройство розмінування. Вони минулий раз туди справа від зупинки рухали. Друга пішла. Він закидав просто шнур, який потім підривається. Да. Ах! Хрешечна! Горинець з нашої сторони, в сторону дороги на Ланцей. По нам не працюють, тут блокбастер. 10-го, 11-го, всюди.